Три масштабних обвали в Одесі всього за місяць. Без власних домівок лишились більше, ніж півсотні одеситів. На початку тижня, 18 травня, з гуркотом завалилось півбудинку на вулиці Торговій, 20. А вже в четвер чергова надзвичайна ситуація. На Середній Фонтанській, 29. Подробиці далі. Рухнув дом буквально на моїх глазах. Там три кухні рухнуло, комнати всі, всі вещи там остались. Ну все, в чому були, в тому і вискочили. Там така техніка пропала. Син мій учитель, він дає уроки онлайн по комп'ютерам. Комп'ютери ці рухнули, гапнулись. Ну, в общем, в чому були, в тому і остались. 18 травня приблизно о 16 годині мешканці чотирьохповерхової будівлі на Торговій, 20, відчули тріск стін і побачили, як з гігантських щілин сиплеться пісок. Саме у цей момент флігель будинку з трьома квартирами почав обвалюватися. Я якраз в це время знаходилась в своїй кімнаті, а рядом смежна кімната, там працював мій син. Він вискочив і говорить: «Мамочка, давай швидко, спасайся, тому що тріщини, от просто тріщить дом, і тріщини розходяться. І от в чому ми були, в тому ми і вискочили». У цей час в будинку було приблизно 10 людей, які завдяки щасливому збігу обставин встигли вибігти на вулицю. На місці подій з'їхалися представники майже усіх аварійних служб міста, зокрема й «Одесагазу». На момент обвалення не виключали витоки газу. У руйнуванні мешканці звинувачують будмайданчик по сусідству на місці колишньої лазні. Але тріщини у стінах з'явилися після початку підготовчих робіт для зведення торгового центру. Забудовник – компанія Next Gen Development. За офіційними даними, у зруйнованій частині будинку мешкало 44 людини. Усі вони залишилися без даху над головою. Після обвалення більшість з них переселили у готелі. Ми оцілілі в готелі «Вінтаж» і в готелі «Одеський дворик». Остальні жителі, живші в цьому домі, знаходяться зараз у знайомих або родственників. В готелі оцілятися відказались. Повністю всі розходи по гостиниці взяла на себе компанія-застройщик. Та попри допомогу мешканцям, до компанії Next Gen Development залишається ще багато питань. Чи справді вона мала дозвіл на проведення робіт? І чи дотримувалася встановлених норм безпеки? Адже мешканці сусіднього відзруйнованого будинку зазначили нам, що тріщини у стінах тепер з'являються і в них. А вже після виходу в ефір першого сюжету про обвал на Торговій, 20, до нашої редакції почали телефонувати одесити з проханнями про допомогу. Мовляв, їхні будинки теж з дня на день можуть рухнути. Он хочет на 2 метра поднять, убрать крышу, сделать себе мансандру. Когда дом валится, когда дом весь в трещинах, двери не открываются, полы у меня, я на первом этаже живу, полы вот так, горбочком стоят, двери не открываются. Вот смотрите, вот это вот ковырнуть, вот там снаружи вот такой толщины трещина. И что вот происходит, и это все идет 4 этажа вверх. Це біля вашої квартири зараз? От це несуща стіна. От можна з вулиці подивитися, угу. По всьому от іде от така тріщина. В будь-якому випадку туди продовжує поступати вода, голубі, потихоньку починається дальніше розрушення стін. Потім нам прийшлося самим продавлювати стіну, щоб мама, Віка з Колею могли вийти по лестнице на вулицю. От обвалився потолок. Здесь вот все рухнуло. А вже у четвер ввечері сталося обвалення в аварійному будинку на Середньофонтанській, 29. Не витримала частина веранди та даху. Мешканців однієї з квартир відселили, інші залишаються у домівках на свій ризик. Пострадавших нет, к счастью. І коли этот вопрос задають, я говорю, этот вопрос лучше не задавайте, особенно когда приходят представители райисполкома. А жертв нету, уйдите, потому что сейчас будут. Этого следовало ожидать, потому что
все у нас рушиться, валиться. Дом очень старий. В квартирі, частина якої обвалилась, взагалі прописано 15 осіб, зокрема і 6 неповнолітніх. Усі на черзі на відселення. Фактично ж мешкала одна родина. Оксана зверталась до різних інстанцій. Останнє звернення про те, що у будинку знаходитись небезпечно, вона писала кілька тижнів тому. У нас же завжди рішаються проблеми тільки в той момент, коли кого-то вб'ють, приб'ють. Когда кого-то убьет, прибьет, вот тогда у нас руководство начинает что-то делать. Или обещает и на этом забывает. А куда нам вот с маленькими детьми, куда нам идти, что нам делать? Вот мои дети там были, если бы их убило. Кстати, когда обрушился фронтон, в прошлый раз МЧС не приехали. Розселити увесь будинок чиновники не беруться. Кажуть, поки треба чекати чергову експертизу, щоб зрозуміти, розбирати чи укріплювати аварійну будівлю. Івана Герсимчук, Катерина Банкова, Богдан Гроза, Денис Шевський, Валентин Мірза, Олексій Філіпов, Анастасія Крячко. Підсумки тижня, 7 канал.